Вітаю вас! В ефірі останній ранковий випуск новин. У студії для вас працює Валентина Малько. Засідання у справі Надії Савченко та Володимира Рубана відбудеться сьогодні у Чернігівському районному суді. Інформацію ЮА Чернігів підтвердив адвокат Володимира Рубана Валентин Рибін. За його словами, засідання підготовче. Нагадаємо, у понеділок Верховний суд України ухвалив рішення про розгляд справи народної депутатки Надії Савченко та колишнього керівника офіцерського корпусу Володимира Рубана у Чернігівському районному суді. Перед цим справу направили на розгляд до Слов'янська Донецької області. Прокуратура подала клопотання, щоб судові засідання перенесли до Чернігова, бо більшість свідків у справі або тут проживають, або їм зручніше сюди добиратися. Надії Савченко та Володимиру Рубану інкримінують підготовку теракту, сприяння діяльності терористичної організації, незаконне поводження зі зброєю, посягання на життя державного діяча та підготовку захоплення державної влади. Рубана затримали прикордонники 8 березня минулого року на контрольному пункті Майорськ. Наступного дня йому оголосили про підозру. Надію Савченко затримали 22 березня у Верховній Раді. Тоді ж генеральний прокурор Юрій Руценко оголосив їй про підозру. Перед тим із неї зняли депутатську недоторканність. За версією правоохоронців, Володимир Рубан перевозив із окупованого Донбасу на підконтрольну Україні територію зброю – міномети, гранатомети, кулемет, стрілецьку зброю і снаряди. Згодом оприлюднили карти схеми, на яких позначені, зокрема, два місця на Трухановому острові в Києві. Звідти, як вважає слідство, Рубан і Савченко збирались обстріляти центр столиці з мінометів. Обоє звинувачення відкидають. Про результати сьогоднішнього судового засідання дивіться у наступних випусках новин. Чернігівцям почали приходити перші платіжки з підвищеними цінами на опалення. Тарифи на тепло у Чернігові підняли з 1 січня в середньому на 13%. Послуги з теплопостачання у місті надають дві компанії – «Облтеплокомуненерго» та «Технова». Квитанції від першої споживачі мають отримати днями. Платіжки від «Технови» почали надходити з 11 лютого. Як на здорожчання реагують містяни та чому суми в платіжках більші, ніж очікували при підвищенні тарифів, дізнавалася Анастасія Лоза. Родина Шугалей живе у двокімнатній квартирі на вулиці Текстильників у Чернігові. Двокімнатна квартира, обща площа 54,4 квадратних метрів. Січневу квитанцію за тепло Олександр та Аліна отримали вчора. Прийшла платіжка за январь, у нас прийшло 3000 чим-то гривень. Їхній будинок обслуговує фірма «Технова». З 1 січня вартість тепла зросла на 10%. Сума в платіжці за січень на майже 700 гривень більша, ніж за грудень. Ну, якщо сравнювати январь 2018 року, тоді тариф на дома без счетчиков тепла був 38,19. От по нашому жилью це було 2,479,30 за 31 день. От. Так як у нас була субсидія, тобто мінус субсидія 1400, тобто ми платили 745 гривень. Зараз 3000 чим-то гривень. В декабрі 2018-го не було субсидії, нам насчитали 2376. Зараз субсидію родина не отримує, бо Олександр працює за кордоном. Це реально молода сім'я, що нам робити? Положити зуби на полку або... Ну, от як кусочок хліба не купиш, ти заплатиш і все. І що тобі робити? Загальнобудинкового лічильника в них немає, тому суму розраховують за нормативом – 42 гривні 23 копійки за 1 квадратний метр. Помноживши на площу квартири 54 квадрати, отримуємо 2297 гривень. Звідки взялося більше трьох – пояснює Ірина Штипа, заступник директора «Технова». Також температура зовнішнього повітря в січні цього року була значно низькою. І в розрахунок вартості послуг включається температурний коефіцієнт. Але для мешканців, які отримують послугу з теплопостачання і розраховуються за загальнобудинковим приладом теплової енергії, це зростання буде відчутно менше. В зв'язку з тим, що тариф на послугу з опалення одного квадратного метру складає 42,23 гривні, то середній тариф за загальнобудинковим приладом обліку за січень місяць складає 34 гривні 15 копійок. Пропонуємо укласти або договір на реструктуризацію заборгованості. Також є можливість
написати заяву і проводити платежі за опалення не тільки в опалювальний період, а також протягом року. Родина Шугалєй, щоб зекономити, встановила індивідуальний лічильник. Ми задумались, як не платити такі драконовські побори, і вирішили встановити счетчик тепла в квартиру. Установка з счетчиком обійшлась мені 13,5 тисяч гривень. От. Тепер у мене вважає счетчик гігакалорій, які потребляє моя квартира. 5 числа ми його поставили, ми зараз посмотрели, посчитали, у нас за неділю ми заплатимо, грубо говоря, 120 гривень. Анастасія Лоза, Костянтин Селіченко, новини на ЮА Чернігів. Це вся інформація на ранок четверга. Наступний випуск новин дивіться о 13:30 з Дар'єю Янушкевич. Гарного та продуктивного робочого дня. Залишайтеся з ЮА Чернігів. На все добре.